Державна служба із надзвичайних ситуацій в області продовжує знаходити вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Днями рятувальники знешкодили артилерійський снаряд, який був захований у підвалі будинку. Це трапилось в Івано-Франківську. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів. Бомба у підвалі – таку знахідку побачив житель п'ятиповерхового будинку по вулиці Чорновола. Він саме зайшов у підвальне приміщення, щоб поприбирати. Про знахідку повідомив співмешканців, а ті зателефонували до надзвичайників. Сказав сусід з сусідньої квартири, що натрапили на вибухонебезпечний предмет. Я зразу пішов і подзвонив на телефон 101, і хлопці приїхали. Подивилися, ти забрали його. Рятувальники кажуть, що це був 122-міліметровий артилерійський снаряд. Небезпечну знахідку їм вдалося знешкодити. Але вони вкотре наголошують, що при виявленні подібного вибухонебезпечного предмету ні торкатися, ані наближатися до нього не можна. Прохання їх не торкатися, не переміщати з місця, не розводити багаття поблизу нього, а огородити на місцевості і повідомити органи місцевого самоврядування, зателефонувати до міліції або за телефоном 101. Від початку року на Прикарпатті виявлено та знищено уже 1607 застарілих вибухонебезпечних предметів. Ліліана Хомишин, Андрій Кимачук. Новини телеканал «Раї».